ранку в ефірі новини на UA Миколаїв. У студії для вас працює Вікторія Чернявська. І коротко про основні теми випуску. Біля міста Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода. Літературний фестиваль Book Kids Fest стартував у Миколаївській бібліотеці. Вчора, 1 жовтня, близько 16:00, на 105-му кілометрі автодороги Одеса-Мелітополь-Новоазовськ поблизу повороту на місто Очаків сталася дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися автомобілі Volkswagen та ВАЗ-2105. Пасажирка ВАЗу загинула на місці події. Водія та двох пасажирів, дітей 8 та 10 років, доставили до лікарні. Про це повідомила речниця Нацполіції Антоніна Лашта. Подію кваліфіковано за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 3 років або без такого. Наразі на місці події продовжує працювати патрульна поліція, слідчі та криміналісти. Головний лікар дитячої обласної лікарні Олександр Пліткін інформацію про те, що діти перебувають у лікарні, підтверджує, але їх стан поки не коментує. Водій мікроавтобусу не травмований. Вчора, 1 жовтня, виповнилося 50 років, як запустили перші тролейбуси у мікрорайон Ліски. Другий, п'ятий, сьомий, дев'ятий. Тепер всі 4 маршрути тролейбусу, які заїжджають до цього мікрорайону, повертають на цьому перехресті праворуч. Це місце водії електротрансу звуть «Стрілка». Перший маршрут був іншим. На «Іскрі» зараз є «Стрілка». Тоді «Стрілки» не було. Тролейбуси одразу на «Іскрі» повертали ліворуч. Відповідно, повертались назад вулицею Курортною і сусідніми вулицями на звичний маршрут. Потім ми охопили мікрорайон «Намив». На цих світлинах можна побачити перший маршрут до Лісків. Тролейбус стартував від Херсонського кільця, рухався проспектом, тоді Леніна, після чого, обігнувши Ліски, повертався назад. У 1969-му тролейбусного депо ще не було. На початку дня вони виїжджали звідси, з трамвайного депо. Відпрацювавши, сюди поверталися. На той час машини, звісно, по цих маршрутах їздили специфічні. Це в більшості були тролейбуси «Київ», тобто вироблені в Києві. Там був цілий тролейбусний завод. Потім почали надходити з міста Енгельса тролейбуси ЗІО-5, ЗІО-5Д. Це модифікація, вони вже були більш зручними, як для пасажирів, так і для водія. Відмінність в тому, що було лише двоє дверей пасажирських. Але за рахунок цього в них було багато місць. На сьогодні по всіх маршрутах міста, їх 6, курсує в середньому 50 тролейбусів. У Миколаєві перші машини почали ходити в 1967 році. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. З українськими піснями та гуморесками українських письменників у Миколаївській обласній бібліотеці для дітей імені Лягіна відбувся літературний фестиваль «Book Kids Fest». На заході побували кореспонденти Суспільного. 10-річний Олександр Німенко навчається в 4 класі. Про захід дізнався від вчительки. Хлопець полюбляє гуморески. Сьогодні декламує Павла Глазового. Батько, син питає, що таке хамелеон? Відчепися, я не знаю, каже Филимон. Ми сьогодні прийшли у бібліотеку для того, щоб поділитися своєю радістю те, що учора був день бібліотеки. Серед запрошених – миколаївська письменниця Людмила Чижова. Авторка закликала дітей не сидіти в інтернеті, а більше читати. Книга – це саме основне. Ніякий інтернет, ніякі другі форми не замінять вам книгу. Це той матеріал, це ті знання, які йдуть з самого початку школи і скільки людина вивчилася все життя. Унікальність фестивалю в тому, що усіма можливими способами створюється мода на читання, особливо серед дітей. Актуальним є популяризація творів миколаївських письменників, що пишуть для дітей, говорить директорка бібліотеки Тетяна Жайворонок.
Це дуже важлива тема. Нам хотілося, щоб в Миколаї Миколаївці все більше і більше видавалися книги саме для дітей, підлітків, можливо, більш старших дітей. На проведі цього фестивалю ми виграли грант в Українському культурному фонді, який нас підтримував фінансово. 2 та 3 жовтня на базі 5 районів – Новоодеського, Вознесенського, Вітовського, Березанського та Веселинівського – відбудуться виїзні зустрічі з миколаївськими письменниками. А сам фестиваль триватиме 6 днів. Ніна Булах, Сергій Коропятнік. Новини на Суспільному. Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Наступний випуск новин дивіться рівно о 13:30. З вами залишається Світлана Вовк та Денис Бобков. Вони продовжують прямий ефір програми «Новий день». Залишайтеся разом з нами.